Здравствуйте, дедушка. Где вы у нас? Мама. Російські телеграм-канали публікують перші кадри взірваної Каховської ГЕС. Каховської гідроелектростанції більше не існує. Вона повністю пішла під воду. Окуповані міста Олешки та Нова Каховка затоплені на 90%. У селищі Саги та Голій пристані рівень води вже досяг 4 метрів. Це Солонці. Не знаю, як воно буде, але вода піднімається. Пливем по вулиці Стаханова від Шевченка. Через знеструмлення всіх вишок зв'язку із місцевим населенням на лівобережжі немає. Інформацію про постраждалих отримати неможливо. Ще на метр підніметься вода впродовж наступних 20 годин на Херсонщині. Про це повідомляють Херсонській обласній військовій адміністрації. Інтенсивність підтоплення зменшується. Та не сплю я вже. Значні руйнування дамби, вода ще прибуває. Ще не сплю. Ви опинилися. Отже, загальна площа, яка може бути потенційно вкрита водою, це 1126 квадратних кілометрів. Це більше як 80 населених пунктів, зокрема і Херсон. Руйнівна хвиля зійде за 4 дні, саме тоді припиниться витік води з водосховища. І ще кілька днів знадобиться, щоб вся вода зійшла в море. Каховське водосховище – це понад 18 мільярдів кубометрів води. Колосальна цифра. Ось тепер вся ця вода високою хвилею до 3,5 метрів проходить крізь зруйновані шлюзи дамби. Найменше постраждає правобережжя, а от по лівому берегу вода зайде на десятки кілометрів. В епіцентрі ураження Олешки, Гола пристань. Олешки для режисера Сергія Зайналова особливе місце. Олешка – прекрасна природа. Тут він народився і виріс. 2011 року він переїхав у столицю, але майже щомісяця повертався додому в родинний будинок. Милий дім. До бабусі Як справи, діду? і діда, який замінив йому батька, якого не стало, коли Сергій був ще дитиною. Новина про висадження в повітря Каховської дамби майже паралізує його. Він майже фізично відчуває вагу тонн води, які сунуть зараз на його рідних. Біль розриває зсередини. В легенях не вистачає повітря. Як камінь я йду під воду і поринаю у спогади. Ось мій перший день народження. Я на руках у своих байде. Сегодня у нас радостный день. Год внуку. Мы собрались сегодня, так сказать, поздравить, пожелать ему здоровья, долгих, так сказать, лет. Ми були найщасливіші. Кто на кого похож? Или я на Сережу, или Сережа на Сережу. Все життя ми провели біля моря. Спочатку жили в Криму. Потім на Херсонщині. Чорне море гартувало мене. Вода завжди надихала мене і давала сил. А тепер вона стала нестерпно пекучою і важкою. Невже я більше не побачу своїх байді? Чому?
Чому це сталося з нами? Невже наша сім'я зробила щось не так? За що у мене відбирають найцінніше? Тата. Крим. Олешка. Невже тепер я більше не побачу своїх ба і дє? Ваш виклик переадресується на автовідповідач. Будь ласка, зачекайте. Ваш виклик переадресується на автовідповідач. Будь ласка, зачекайте. Може, бабушка. Вибачте, напрямок перевантажений. Будь ласка, зачекайте. Знаю, куди ще? Може, Ваня? Ваня! Як ви? Алло, Сереж, повтори, будь ласка. Кажу, як ви, Ваня? Сереж, ситуація тут, звісно, я навіть не знаю, з чого тут почати, тому що зараз вода поступає дуже швидко, гаражі вже майже затоплені. Вань, будь ласка, будь зі мною на зв'язку, бо я не дозвонився до бабушки. Може, як буде можливість, ти зможеш потрапити туди і сказати мені. Кажу до бабушки, я не додзвонився, я не знаю, що з ними. Якщо буде якась нагода дізнатися, будь ласка. Я біля них не був, якщо зараз якась можливість туди доїхати чи допусти. Я не знаю, скільки там води зараз, я тебе одразу наберу. Розгубленість і повне нерозуміння, що робити далі, виривали шматками життя Сергія. В цей момент я вирішую хоч якось підтримати його і кличу у Херсон, в надії зробити хоч щось, аби допомогти другу. Зараз мені щось Макс пише. Серега, привіт, як тебе справи? Ти зв'язався зі своїми? І у нас зараз така ситуація, я збираюсь на зйомки в Херсон, і я думаю, що там знайдеться одне місце. Ми можемо взяти тебе з собою, якщо ти, звісно, вирішиш, що треба їхати, але я думаю, що варто це зробити, тому що хоча б знайти якісь варіанти, якось зв'язатися, можливо, через волонтерів та військових. Ну, коротше, на місці якось розберемося, але якщо ти вважаєш, що треба їхати, давай. Я збираюсь в Херсон, бо я не можу знаходитися в Києві. Просто хочу сказати, що я дуже хочу, щоб ви були разом зараз зі мною, щоб ми врешті-решт обійнялися і цей жах для вас і нас закінчився. Тому я пробую всі варіанти і роблю все, що залежить від мене зараз. Тож їдемо. Юра, да, пришел, принес масло вам на генератор, и вы завели его? Класс, хорошо, я рад. Боже, это ж сколько там, 6 дней мы уже, да, не слышались? Сколько сантиметров вода у вас? Ага. Последние слова не понял. Вам кушать есть что? Заканчивается. Ой. Я понял. Хорошо, бабуль, все, мы на блокпост, мы заезжаем в Херсон, мы были в Николаеве. Я наберу вас. Держитесь, держитесь, будьте на связи. Я вас очень сильно люблю, очень сильно. Я говорить пока боюсь, конечно. Мы всегда говорим или до завтра, или до связи. Чим далі ми заїжджали у місто, тим більше чули страшних і болючих історій. От зараз люди не повертаються в свої будинки для того, щоб подивитися, які наслідки після підтоплення, і це реально дуже складно. Я навіть не знаю, що їм казати. Немає в мене слів. Вони приходять і просто розбиті. Жінка нам сказала, що вона втратила своє життя.
Докуда вода поднялась? Докуда вода была до второго этажа. Вот, видите, Оска, это вода, что была здесь, плавали. Заходите, я все покажу, пожалуйста. Вот. Вот, смотрите, вся квартира. Это все то, что у меня осталось в жизни. Вот кухня. Я умерла здесь, с сегодняшнего дня. А у вас є, де жити, там інші якісь? В Голопристани дом разрушен, у брата тоже квартира разрушена. Все, ничего нет, ни у кого ничего нет. Можно умереть 2 раза. Вот сегодня 2-я смерть. Похоронивший сына был 1 раз, а сейчас это вообще, это вся жизнь, это как это? Вот как это? С чего начинать? Не спрашивайте больше меня ничего, я спрошу, пожалуйста, не спрашивайте. Знаєте, таке бажання, наче вплав. Якщо б матрас був, я б поплив би зараз. Але, звісно, я розумію, що це небезпечно. Тут навіть бажано цей участок придавити. Прям придавити просто. Зараз я шукаю будь-який спосіб забрати їх на цей берег. Я знаю, що плавають волонтери, я знаю, що плавають військові на той берег. Господи, ми дякуємо, що ці діти сьогодні вже є тут, на території України. Батьки, Господи, всі живі, здорові. Господи. Так, ну що, друзі, у нас все вийшло. Все вийшло. Дякую, що молились. Я думаю, що багато переживали, але все вдалося. Слава Богу. 10 дітей і 5 дорослих. З лівого берега. Там дуже багато дронів. Там ти не розумієш, хто знаходиться в будинку. Це цивільні чи військові. Тому що ти під'їжджаєш і можуть просто достати автомат і розстріляти. Їдемо, ребят, за людьми. Воєнні зараз передали, що можуть бути обстріли. Сколько вам лет, бать? Сколько лет вам? 93. 93. Попали под обстрел. Сейчас, бать, держитесь. Бать, голову пробило. Я сперва выехал, я начал людям показывать вообще обстановку, как поднимается уровень воды. Я объезжал всю местность. Там, где вот есть вода, речпорт на Корабельной площади, здесь на фрегате, на Арестанке, на Молодежке, где Антоновский мост, где подорванный. Лодку несет с причала, сорвало. Справа 5-е училище, это прямая до гидропарка, дача в воде. Так затопило уже дорогу. Показываем людям, как вообще что происходит, насколько поднимается вода. Сюда уже по пояс. Да. Вот, смотри, вот. Давай. Иди к нам, хороший. И потом вот уже после этого я начал помогать людям. Сегодня у нас была поездочка в Олежке на оккупированную территорию. На левый берег ездил, если посчитать, это получается 1, 2, 3, 4. 4 раза ездил. Ну что, ребят, у нас все вышло. Везем детей. Все хорошо. Це страшно, це не те, що там ти отримуєш від цього якесь задоволення.
Один мій друг казав, якщо ти врятуєш одне життя, ти врятував світ. Нас вдалося. Слава Україні! Героям слава! Я знаю, что местами нету. В центре нету воды, да, я знаю. У вас по крышу, а там нету. Да я и знаю, бабушка. Я вообще не представляю, как вы испугались, когда оно набралось все на весь первый этаж. До первого, до конца дошла вода? На 1,80 м в домі. Щоб зараз не витрачати час, ми з Максом спробуємо прорватися на мікрорайон Острів, Корабєл. Це зараз найбільш затоплений район міста, найбільш постраждалий. Звідти до Олешек всього 4 кілометри по повітрю, тож там дуже небезпечно. Але нам треба бути, побачити ті наслідки, які тут принесла вода, поспілкуватися, можливо, з місцевими людьми. Просто бути ближчим додому. Іду. Ночью были сильные обстрелы, также пострадал сильно, но прилеты были прям в центре города. Также здесь вот 200 метров вот был прилет. И сейчас повітряна тревога и обстреливают также остров сильно. И сейчас пока ждем. Не света, не газу, але ми живемо. Ми будемо жити, ми українці. Было 3 метра воды, вот такого. Первый этаж уже подтопило. Да. А була евакуація? Ну, была. Мы не заходили. У мене 2 кошки теж. Ну, куди їх? Звісно. Да ты закрой рот свой. Позорная. Ты посмотри, сколько людей поехало. такие За что? Доводят людей. Закрой. Да насмейся на той свет. Просто морально ж бачите, люди морально вже устали. Із-за этого це проходять такі інциденти постійно. Тут уже всі до цього вже привикші, так що случається таке. Так що бай, Україна, ми з вами, Херсон. Львів видамо, у нас прийдеться достати. Все списка. Там пишок не було. Скажи, що сьогодні ще робимо. Ви прийшли до одного. Нам списка роздавай буде, так? Я прийшов, так, щоб поки що робимо. А є ще пасочки, 30 Так там ми знайдемо там. Ну так вы объявите, что одного человека от дома со списком придите, и все, и не будет вот этой толпы. Скорее опасно то, что они бьют по людям. Вот, смотрите, прилеты начинаются, и они специально бьют там, где есть скопление людей. И это небезопасно. Под стіночку. Вон. Що зараз відчуваєш? Я відчуваю страх, гірку обіду за те, що люди, які тут, люди, яких я бачив, люди, яких я знаю, люди, з якими я жив, що їм тут це треба пережити все це. І я знаю, я розумію, що ті, хто виїхали звідси, мені так кажеться, що вони сюди вже не повернуться, бо це просто... Вихід, хлопчики, вихід. Вихід був. Что, войны?
А цю ДСНСовську машину можна якось викликати? Я не знаю. Кого? ДСНСовську машину. Опять? Выкликать? Так що ви відчули? Пацаны, идемте в здание. Это, короче, шкаф. Да. Подвал тут есть? Нема, он затоплен. В натуре? Слушай, это вот люди, которые лазят толпами, придурочные. Братан, это не люди, просто они так все время, остров вот под такими обстрелами все время. Те, що ми тут побачили, це просто жах. Люди виживають, і те, що зробили тут росіяни, те, що вони зробили, підірвавши дамбу, перетворили їх життя просто на суцільне пекло. Мне хотелось просто выть. Просто выть. Я говорю, я так не нервничала, когда был затоп, как меня вчера просто доконало это все. Выход. Давай, хорошо. Давай. Нормально, да? Всю оккупацию здесь был, ну, практически в Херсоне. Вот, прилет в 100 метрах был, знаешь, уже мы привыкли к этому. Понятно, вы, пацаны, приехали сюда, и вам это не, ну, вы не привыкли. Я с Шуменского. Ну, вот 3 дня назад, вот у меня есть видео, вот 100 метров от дома, ну, 200 метров от дома, и 400 метров еще в дом жилой был прилет. Обстреливают опять. Уже где-то 5-й прилет. Бьют по Корабельной площади и по Рич-порту. Там, где идет высадка людей и животных. А з якого ви саме району Херсона? Де ви жили? Здесь. Тобто це ваш район? Точно. Течение, оно здесь было очень сильное. Люди, которые вот стояли вот около этого столба, они вот держались, потому что течение их просто сносило, когда я заезжал сюда машиной ДСНС. Первый же день, когда вода поднималась катастрофически. Сейчас все поменялось настолько, что это вообще другая жизнь. Не та, которая была до этого. И чисто психологически для людей это будет потом. Они еще до сих пор не понимают, что произошло, какие последствия будут. Они думают, что вода сойдет и все вернется. На самом деле все не так. Сейчас тут асфальт уже начинает просто плыть. Боляче знати, що вдома гірша ситуація, ніж тут. Що тут хоча б хліб людям привозять, і вода вже спала, і питну воду завозять, а що в Олешках? Говорю, что нужно, чтобы там вам кто-то помог выехать куда-то вот в сторону воды, на рыбхоз, например. В принципе, да, так не можем выйти даже со двора. Вы готовы? Вы можете все бросить, поехать, да? Нет, мы не готовы. Не готовы. Надо, чтобы вода упала полностью. Но я боюсь, что потом такой возможности уже не будет у вас. Не знаю. А вам есть что кушать еще? Да, есть. Я попросил волонтеров, там имя Александра Книга, дочка книги. Разом з Сергієм ми чіпляємося за кожний варіант, який трапляється. Місцеві театрали знайшли спосіб, як допомогти людям в окупованих Олешках. Тому, не гаючи часу, ми їдемо до них. Військова адміністрація заборонила всім волонтерам виходити на річку, і це правильно, що професійні військові, ДСНСники, і вони почали потроху вивозити. Ви знаєте, що вже там 125 чи 126 людей. Механізм зв'язку, сьогодні я можу сказати, яким відбувається, це в кого є човник там, і в кого є з мотором він,
люди виходять на зв'язок, що ви збираєтеся там на тому човнику. Як тільки можна, тут дивляться наші хлопці, де знаходяться рашисти. Їм кажуть старт. Вони починають стартувати, їх десь підхоплюють військові, супроводжують до Херсона. Привіт, моя сонечка, привіт. Все нормально? Так, все добре. Взуття дуже мало. Це жіночі ще є. Да. Я зараз список в інстаграмі опублікую і в Фейсбуці, і я думаю, що люди принесуть, доберуть. Є один хлопець, Ярослав, який створив саме чат «Евакуація Олешки». Після цього створили чати там грібці Олешки, і такий є чат, як «Гумка по воді», і ще є декілька соціальних таких груп, де активісти, які ведуть ці групи, вони намагаються видаляти в першу чергу не своїх. Нормально, працює? Да. Працює. Буде штук 3, опять виліт. Сюди. Давайте, може, кудись. Ні, це... Не чули свистів? Да. Вот. Он летить. Це десь у нас тут прильот? Чому секретні? Тому що ніхто не знає, з ким ти спілкуєшся. Там Навіть зараз не можемо запишати. Я вам так скажу, що навіть є люди, які не наші, а підтримують нас. Дідусь з бабусею зараз в Олешках, на тому березі Дніпра. Вони в окупації, в російській окупації. І зв'язок зараз так само втрачено, як зв'язок фізичний з тим берегом, так і зв'язок з усіма людьми, які там залишилися. Врятуй. Вже я тепер ніколи вас не побачу. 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 Дедушка, давайте, я не знаю, как-то надо. Вы готовы? Если что, вдруг. Давай я сегодня узнаю, какая там обстановка. Сегодня муж нашей общей знакомой, которая... Он здесь, он эвакуирует оттуда. Но это с рыбхоза сегодня было. Люди там добрались до рыбхоза, не добрались, они там жили. И они спустились на лодке, а их потом встретили на другой лодке уже. Цим знайомим виявився місцевий військовий, який знає лівий берег краще за всіх. Наступного разу я вернуся на берег сьогодні, в обід чи ще колись, і тоді все договоримо, допрацюємо. А з собою не можна туди дати? Зараз ви мене будете вчити, а в мене часу немає. Все, зрозумів. Правда, домовитися зі знайомим Сергієм було не так просто. Чоловік майже щодня їздив на лівий берег, аби знайти і врятувати людей. Вперед, Тоша. Давай. А вот этот контуженный вообще. Давай, Тоша. Давай. Иди сюда. Я держу. Давай вещи, давай потом под собаку перейди. Давай вещи. Отак. Чуть протягнемося, заховаємося від струї. Иди сюда, Тоша. Олег, пускай, я держу. Скамари тут, конечно, каліровані. Это ваш дрон, да? Ні. Це не наш дрон. Це цей дрон, який... Они нам скидывали украинскую помощь. Ні, так це... Ми воєнні, понял? Ми потому не знаємо, чий це дрон. Давай відкриваємо зараз цю двері. Так, сікач спереді, несіть спереді, з другого боку, А, ладно. Красавчики.
Так, тепер обіймайте тільки мене. І мене, і руку мені давайте. Опа. О, все. З острова ми, слава Богу, вибралися. Нам не дзвонив, але ми зараз побачили автобус, купу військових, поліцейських. Я так розумію, що там зараз відбуваються розмови з тими, кого евакуювали з лівого берега. Але нас сюди зараз не пускають. Але я думаю, що ми зможемо домовитися і познімати тих людей, поспілкуватися з олешківцями. І поки військовий рятував людей на лівобережжі, в цей час ми вирішили поспілкуватися з щойно евакуйованими людьми з Олешок, аби дізнатися хоч якусь інформацію. Почему так получилось, что очень много людей вышло раздетыми? Потому что все смотрели, у нас один-единственный канал показывает марафон в Олешках. И все смотрели марафон, по которому сказали, пик будет в 11-12 часов. В 2 часа дня начали показывать, что топит Херсон. У нас было сухо. Это при том, что наша улица находится в километре от воды. И нас уже должно было топить. Мы в час дня смотрим час сухо, в 2 сухо, в 3 сухо, в 4 сухо, в 6 у меня еще соседи обрабатывали картошку. И потом резко в 6:15 с 2 сторон вот так начало накрывать водой. Соседи забегали на чердак, им уже вот так. Бабушка 85 лет, она уже забегала, им уже было. Они босиком, без документов, без ничего забегали на чердак. Вода набралась очень быстро. Мы 3 раза переподвязывали лодку возле дома, потому что у нас буквально в течение, наверное, 2 часов дом ушел практически под воду. Сегодня у вас происходила эвакуация. Откуда вас забрали, как это происходило? Можете рассказать? Мы выплыли на лодке, у нас лодка была с собой, мы перенесли до ближайшей воды, плыли мы 2,5 часа, мы выплыли пересечение Конки и Чайки. Оттуда нас уже забрали. А для людей, у которых нет возможности на лодке выплыть, есть какая-то возможность? В эту сторону нет. Никакой. Никакой. Были случаи, что, допустим, те, которые с Кардашинки, их расстреляли, но мы-то сидим в вакууме, мы-то не знаем всего точно. Нам-то никто этого не рассказывает, никто не ездит, допустим, не говорит, что давайте эвакуироваться. Там нету такого, что по улицам кто-то... Даже вплоть до того, что хлеб раздавали в центре, его раздавали как собакам. Не рассказывали, как его просто привезли, разбирать их. А я говорю, почему по улицам не развести? Потому что люди еще остались в домах, им нечего есть. У нас, допустим, мы с соседями делились, потому что у меня хлеб был замороженный в морозилке. С войной научилась это делать. Самое страшное прошли. Мы уже, вырвались с самого Цюрюпинска из Олешек и оказались уже практически на той линии, где уже видно Херсон хорошо. Когда вы увидели, какие были эмоции? У меня начались слезы. Потому что я понимала, что это, опять же, это свои, это люди, которые не забыли. И это, да, это победа. Наша маленькая победа над тем, что мы вырвались из этого злосчастного места, которое было нашим родным домом. А теперь оно не наше. Деда. Ми вже в номері, і я не знаю, що робити. Єдиний шанс, який у нас залишився, це розвідник. Я сподіваюся, що він все ж таки мені відповість до ранку, бо він ще не виходить на зв'язок. Сподіваюся, що завтрашній день нам дасть якісь відповіді. Ми швидко переміщувалися містом, багато спілкуємося, але результату немає. Бабуся і дідусь Сергія все ще на лівому березі, оточені водою. На щастя, військовому вдається повернутися. Правда, в човні вже немає людей.
Виконати місію «Врятуй» цього разу не вдалося. Перший мій заход був в село Кохане. Це, якщо по карті дивитися, 10 кілометрів в тилу ворога, називається. По тій території, якою він захоплював і до моменту затоплення. Потім з Кардашинки вивозив людей. Більшість людей вивіз з Кардашинки. Берем вот эти вещи? Да, ну, не знаю, кидайте. Я не знаю, Если что- место есть, кидайте. А что Как, я не знаю, как папа складывал, когда мы еще. Бросайте сюда. А як діточок звуть? Что же он здесь? Як звуть? Максим. Дівочку як звуть? Маша. Маша. Давай. Все, молодці, дітки. Спасибо вам огромное. Давай сюда. Після того, як засоби масової інформації з перших днів почали оприлюднювати, що військові вивозять з окупації людей, орки теж дивляться телевізор, не такі вони дурні і тупорилі. Срисували цю ситуацію і на другий день вже їздили 4 лодки з пулеметами і шукали мене спіймати. Ну, із-за того, що вони територію погано знають, не вийшло в них. Потім вони вичислили одну конкретну точку, зробили засідку, але я про неї вже знав і не пішов. Кого міг попередив, але хлопці, бачите, поїхали в другі підрозділи, вирішили, що вони теж можуть. І поїхали і попали в засаду. 3 загиблих, 10 ранених, всі цивільні. Сьогодні намагалися, ну, опять же, я був сьогодні в Голій пристані, за 500 метрів від Нібулона. Тобто нас намагалися розстріляти з АГС, але фізику я краще знаю, чим вони. Це в мене вийшло між ними, між обстрілами проходить. Отак сьогоднішній день мій пройшов. Реально ще вивозити людей? І чи є люди, які потребують такій евакуації? Реально, але процент ефективності зменшується. Якщо, скажімо так, перший день було 50/50, другий день там 30/70, третій день це 10%. Зараз навіть менше 1% вірогідність, що все закінчиться. Військовий був останньою надією на порятунок. Сергій розуміє, шансів врятувати його ба-і-дє немає. Гайки всему. Я сам с острова. Надо с нуля все начинать. Ну, все эти частные дома, что вдоль речки. Ну, что все. Там по самій криші. Як подивишся, зйомки. Нічого взагалі і криш немає. Особливо на Олешки. Що як буде, там і людей не буде. От коли захватили Каховку, от туди-сюди, туди-сюди, і вже тоді розговор був чоловіків.
наші освободителі. Говорить, що ми замінуємо дамбу і в будь-який момент підірвемо. Так це ж в началі, а тепер бачу, кажуть, та ні, це українці підірвали. Ракетами там, а спеціалісти ж говорять, що нереально. Це ж не дом підірвав. Подложив знак і все. Це все-таки таке сооруження, що гранатою його не підірвав. Ну, звісно, не думали. Так не думали, що війна. А тут хлоп такий і все. І війна тобі. Ой. Я дуже надіюсь, що в мене з'явиться можливість забрати їх. І буде той день, коли я побачу бабушку, я побачу її заплакані очі, від щастя заплакані очі. Я побачу діда, який мені за батька був все життя, всю мою юність, який мене виховував, від якого я дуже багато чому навчився. І якщо я їх побачу, я буду найщасливішою людиною. Всі будуть плакати, і я це в собі уявляю. І коли я навіть просто думаю про це, все моє тіло просто пронизується мурашками. І це зараз найзаповітніша мрія для мене. Здійснити цю мрію в поїздці до Херсону нам не вдалося. В цьому не допомогли ані волонтери, ані театрали і навіть військові. Бабуся, дідусь Сергія, оточені водою, залишаються в окупації. А ми, не промовляючи жодного слова, з сумом повертаємося в Київ ні з чим. Пройшли майже 2 місяці. Сергію вдається в одному з чатів знайти людину, яка нібито може вивезти його бабусю дідуся з Олешок. Вартість цих послуг у різний час становила від 500 до 3000 доларів. Смотрите, колонной, чтобы вы понимали, ехать небезопаснее, чем легковой по-быстрому проскочить. А никакого телосложения. Но если что, отец наперед там сядет. Все водитель расскажет дороги. Им ехать еще до Новоазовска 7 часов. Поверьте, их нормально проинструктируют. Давайте думайте до утра, потому что мне завтра машину уже посылать нужно, чтобы 9-го забирать. Ці люди, здається, за гроші зможуть доїхати до Олешок, забрати моїх ба і діда. І найцікавіше, що так склалося, що сьогодні, 7 серпня, з'явилася новина така, що на кордоні Білгородської області Росії та Сумської області України відновив роботу пункт пропуску Колотіловка-Покровка, через які українські громадяни можуть повернутися з окупованих територій. Хтось з Росії забере їх з окупованої частини, довезе їх до Білгородської області, там вони перейдуть кордон і будуть в Україні. І я можу їх зустріти або в Сумській області, або вони сядуть на потяг і доїдуть до Києва. І, здається, це наш варіант на їх порятунок. Ти як вважаєш, кіт? Це були найдовші і найстрашніші 24 години в моєму житті. І у мене ніякої інформації не було, як вони їдуть, чи можна довіряти тим людям. Але те бажання обійняти бабушку з дідусем перекривало весь цей страх.
Чуєш? Ну, це вже наш потяг. Ми пішли. Пішли. Еле-еле успели к 5 часам вечера, успели в Колотиловку. Ну, там россияне проверяют, там фильтрация. Проверили нас все, что мы вывозим. И там увидели мою книжку. Там я 3 книжки перевозил, с собой взял. Что это такое, что за книга? Я строил этот мост, мостовой переход строил, я написал книгу. Это ваша книга? Я еще засомневался, думаю, может, у них есть списки, чтобы меня задержать или как-то там, ничего. Они проверили, у нас все нормально. И он мне говорит, вот эта дорожка, идите по этой дорожке к вашим, туда на вашу сторону. Тут 3 километра. И мы вышли с женой. Чемодан у меня, рюкзак тяжелый, все вещи тяжелые. По этой дорожке очень тяжело было идти. Мы идем, останавливаемся, идем, останавливаемся. Видим, что там валяются колесики от тележек, валяются вещи, там питьевая вода в бутылях, потому что в основном старики, и они бросали все, на ходу бросали, потому что они не могли тянуть это все. Мы еле живые приехали. Можно сказать так, что вот человек плавает, и он уже выдыхается, да? И вот берег. И вот берег, и уже расслабление. И вот я так почувствовал себя. Приплыли до берега с высокой воды. Привет, дорогие наши! Хочется вернуться. Дом – это своя, как говорится, малая родина, своя крепость, свой дом, свою крепость. И там мечта такая, чтобы вернуться и, как говорится, восстановить все. Все восстановить.